Бачите, як вони цвітуть? Красота чи ні? Автошляхи Волині в осінніх квітах. Василь Рижук розповідає, 20 років тому взявся самотужки сіяти, вирощувати і доглядати квіти. Каже, з кожним роком його справа набирає все більших масштабів. Біля дороги надзвичайно важко підготовити ґрунт. Тут і каміння, і приходиться киркою довбати. Часом іскри йдуть від неї. Лопатою і сапкою. Різними способами я це підготовлюю. І цими руками. На цих кадрах квіти, що ростуть на автобусних зупинках і узбіччях доріг автошляху Луцьк-Коваль. Оживляє природу, радує, надихає, дає гарний настрій. Ось вони. А як вони пахнуть, ви понюхайте. Пчоли недаремно тут літають і мед беруть. Тут, похоже, вони до гвоздики, так? І до хризантеми. А все-таки це наші чорнобривці українські. Цвітуть вони дуже довго, я їх посадив в кінці червня, і до цього часу вони ось цвітуть, бачите? Квітникар розповідає, інколи йому допомагають небайдужі громадяни. Дехто на сніданок запросить, дехто яблуко принесе, дехто і баночку меду може дати. Учні Княгининівського ліцею теж перейняли цю традицію. Ми щороку восени збираємо насіння, щоб навесні їх знову посіяти, тому що коли люди їдуть по дорозі, вони бачать, яка наша школа гарна, особливо які у нас гарні чорнобривці, які насіяли самі учні школи. Кожен раз замислююся, яка ж це людина, що повинно бути в душі, в серці, щоб власноруч створювати таку красу, кожен раз мотивувати себе до роботи. Окрім чорнобривців, Василь Рижук сіє і декоративні соняшники. Розповідає, що одного разу на стеблі нарахував 128 квіток. Ви бачите, скільки з одного стебла виростає квіток. І коли ці насінинки дозрівають, це корм для пташечок. Пташечки прилітають, живляться ними, так? А потім співають мені, коли я вранці приїжджаю, гарні пісні. І не тільки мені. Ми тут часто їздимо по цій дорозі, дуже гарна дорога, красива розмітка, гарні соняшники, гарні чорнобривці і побільше таких доріг в нашій Україні. Там, де квіти ростуть, менше аварій буває, повірте мені. Напевно, люди милуються ними і зменшують швидкість. А коли туман, вони показують край проїжджої частини. А це траса Луцьк-Львів. Обабіч дороги у селі Гірка Полонка – жовто-багряний квітник. Дуже гарна ідея саме посадити їх над дорогою, тому що це не тільки ми працівники, а й водії, які їдуть там кожного ранку так само чи на роботу, чи куди, так само вони звертають увагу на чорнобривці і на соняшники, і так само радуються. Волиняни почали називати його чорнобривцем, говорить Василь Рижук. І продовжує. Робить усе на власному ентузіазмі. Безплатно роздає бажаючим насіння. Каже, хоче, аби уся Україна була заквітчена чорнобривцями. Ось такою хоча б повинна бути наша Україна. Квітуча Україна. Вона заслуговує на те, щоб бути. І перші кроки я зробив, а ви підтримайте мене.